В цьому відео відповім на топ-7 питань, які задають мені клієнти, про те, що там по пільгах для бізнесу під час карантину. Обов'язково додивіться це відео до кінця, а також поділіться ним з друзями. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є юристом, надаю юридичні послуги бізнесу, а також приватним клієнтам. Якщо ти хочеш отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйся на мій канал. Для звернення за оплатними послугами до мене, контакти є на відео. Почнемо з найменш поширених питань і закінчимо найбільш поширеними питаннями, тому обов'язково додивіться відео до кінця, щоб дізнатися відповіді на всі 7 питань. Як отримати довідку про форс-мажорну обставину, скільки це коштує та скільки часу це займає? Довідку про форс-мажорну обставину видає Торгово-промислова палата України. Це займає приблизно 2-3 тижні, оскільки це безкоштовно, відповідно строк розгляду довший. Проте, якщо ви заплатите офіційний платіж в розмірі 3000 гривень, то Торгово-промислова палата може вам видати її і швидше. Крім того, вам потрібно буде підготувати деякі документи, зокрема заяву для звернення за довідкою, наказ про припинення роботи підприємства, звіт за останній звітний період для того, щоб довести, що ви малий бізнес. А також потрібно буде подати договір оренди, ваш, на основі якого ви працюєте в своєму приміщенні, а також заяву про повідомлення вашого орендодавця про настання форс-мажорної обставини. Кому цікаво дізнатися більш детальніше про отримання довідки про форс-мажорні обставини, я вже зняв на цю тему окреме відео. Посилання на це відео залишу в підкастці. Чи можна вже не вести книгу обліку доходів фізичним особам-підприємцям у зв'язку з карантином? Ні, книга обліку доходів не скасована, її надалі потрібно вести. Для того, щоб скасували книгу обліку доходів, потрібно, щоб внесли зміни в податковий кодекс, тобто прийняли закон. Станом на зараз Кабінет міністрів видав постанову, згідно якої новостворені фізичні особи-підприємці на час карантину можуть не реєструвати книгу обліку доходів. Проте такі підприємці вже після карантину будуть зобов'язані зареєструвати книгу обліку доходів та заповнити її заднім числом. Питання номер 3. Я фізична особа-підприємець, працюю самостійно без найманих працівників. Чи потрібно мені видавати наказ про припинення роботи на час карантину? Так, такий наказ вам потрібно видавати в будь-якому випадку, якщо ваше підприємство відноситься до переліку тих, що не можуть працювати на час карантину. Видайте цей наказ, і він в майбутньому вам допоможе звільнитися від сплати оренди. Про звільнення від сплати оренди ми поговоримо згодом в наступних питаннях. Але, до речі, крім того, я зняв і окреме велике відео про те, як не платити оренду на час карантину і що для цього потрібно. Якщо вам актуально дізнатися відповідь на це питання, обов'язково перегляньте моє відео, посилання на яке я залишу в підкастці. Чи можна не платити єдиний податок на час карантину? Верховною Радою прийнято декілька норм, які дають відстрочку від сплати єдиного податку, а також деякі є моменти по звільненню від єдиного податку. Зокрема, станом на зараз, до 30 червня 2020 року, прийнято мораторій на перевірки. Крім того, окрім мораторію, ще також не можна на підприємців накладати штраф за порушення податкового законодавства та нараховувати пеню. Теж до 30 червня. Відповідно, якщо ви не сплатите єдиний податок, то санкції вам до 30 червня ніякої не зможуть застосувати. Проте є і другий нюанс в цьому питанні. Зокрема, Верховною Радою прийнято закон, згідно якого органи місцевого самоврядування для підприємців на першій та другій групі можуть відмінити єдиний податок своїм рішенням. Або відмінити єдиний податок, або його зменшити. Станом на зараз майже немає інформації про те, що якісь місцеві ради відміняли податок, хоча, наприклад, Львівська міська рада зовсім нещодавно відмінила єдиний податок аж до червня місяця для підприємців на першій та другій групі, які не можуть працювати на час карантину. Якщо в мене буде інформація про якісь інші міста, які приймають рішення про звільнення від єдиного податку, я обов'язково про це писатиму в своєму телеграм-каналі, тому обов'язково на нього підпишіться. Чи можна не платити ЄСВ на час карантину, чи його відмінили, чи відстрочили? В цьому питанні є дві складових. По-перше, є фізичні особи-підприємці на спрощеній системі оподаткування, які зобов'язані платити ЄСВ самі за себе. Власне, це ЄСВ за березень та квітень місяць відмінено. Проте є наймані працівники, а також є компанії, юридичні особи, які платять ЄСВ за працівників. Так от, це ЄСВ не відмінено, воно лише відстрочено. Що я маю на увазі? Наприклад, за березень місяць ЄСВ за працівників потрібно було заплатити до 19 квітня.
Проте, в зв'язку з тим, що прийняли мораторій, ЄСВ потрібно заплатити аж до 31 травня. Так само і за квітень місяць за працівників ЄСВ платиться до 19 травня, проте, знову ж таки, в зв'язку з відстрочкою його потрібно заплатити до 31 травня. Таким чином, бачимо, що є два ЄСВ, одне ФОП платить за себе, його можна не платити за березень та квітень, а також є інше ЄСВ, яке платиться за працівників, його не відмінили. Проте, є підприємці, які відправляли своїх працівників в неоплачувану відпустку, тут потрібно бути з ЄСВ теж акуратним. Зокрема, якщо ваші працівники працюють на мінімальній заробітній платі і вони вийдуть 24 квітня на роботу, коли закінчиться карантин, то ЄСВ їм потрібно буде платити не тільки за 6 днів нарахованої заробітної плати, а ЄСВ потрібно буде дотягнути до мінімального. А ПДФО і військовий збір потрібно буде відрахувати тільки з фактично нарахованої заробітної плати. Тому майте це на увазі, щоб не допуститися помилок. До речі, про ЄСВ більш детальніше я розказував в іншому відео, посилання на нього залишу в підкастці, якщо вам актуально, обов'язково його перегляньте. Чи можна не платити оренду під час карантину, якщо вашому підприємству заборонено працювати згідно постанови Кабінету міністрів? Це питання не має однозначної відповіді, тут лише можна напрацювати позицію і послідовно її дотримуватися. Що я маю на увазі? Наприклад, ваше підприємство не може працювати згідно заборони Кабінету міністрів. В такому випадку ви повинні зайняти чітку позицію про те, що ви оренду за цей час не платите. Паралельно вам потрібно видати наказ про припинення роботи на час карантину, про наказ я вже згадував, а також повідомити орендодавця про настання форс-мажорної обставини. Крім того, додатково бажано звернутися в Торгово-промислову палату і отримати сертифікат про визнання форс-мажорної обставини. Все, на цьому етапі оренду потрібно не платити, поки не закінчиться карантин. Навіть якщо по факту вам орендодавець виставляє рахунок на сплату і каже «сплачуйте», ви не платіть. Я розумію, що в такому випадку можуть спортитися відносини з вашим орендодавцем, але має бути чітка послідовна позиція, яку потрібно дотримуватися. Орендодавець єдине, що може, це звернутися в суд і пробувати з вас стягнути орендну плату. Але в зв'язку з тим, що у вас є потрібні документи, в зв'язку з тим, що зараз є хороші положення для орендарів від Верховної Ради в законах, то в зв'язку з цим суд, в принципі, буде виграти досить легко. Звичайно, якщо ви розумієте, що вам критично необхідно зберегти відносини з вашим орендодавцем, то найпростіше буде заплатити оренду і, в принципі, забути. Але якщо ви розумієте, що вам, в принципі, важливі ці гроші, які ви втрачаєте на оренді, хоча не можете працювати, тоді доведеться вступити в певний конфлікт. І останнє, сьоме, це більше не питання, а порада. Бачу, що багато моїх клієнтів, багато людей не розуміють те, як працюють карантинні закони. Це насправді є проблема, і щоб вас не виникло в зв'язку з тим ще більше проблем, щоб ви не наробили помилок, краще візьміть будь-якого юриста, чи там мене, наприклад, чи якогось юриста, якому ви довіряєте, зверніться до нього за послугами і попросіть або супровід, або роз'яснення. Це в майбутньому насправді допоможе вам заощадити значну суму коштів, тому що якщо ви зробите щось неправильно, то буде ще більше проблем. Сподіваюсь, це відео вам було актуальним. Ви зможете використовувати мої поради у своїй практиці. Якщо вам потрібні юридичні послуги, ви, в принципі, знаєте, як мене знайти. Також, якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі. Їх варто обговорити. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, поділіться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями, а також обов'язково перегляньте інші відео, що є на моєму каналі, а там вже досить багато цікавого. Побачимось в наступному відео.